що ж, якщо говорити далі про обмін, то ви прекрасно знаєте, що зараз є під вартою колаборант і керівник, екс-президент Мотор Січ Богуслаєв. І з'явилася інформація, що він 20 березня, власне, я вам нагадаю, написав заяву про прохання його включити в обмінний фонд. Що сказав радник глави Офісу Президента Михайло Подоляк, що вони розглянуть це питання і, можливо, цілком вдасться виміняти Богуслаєва на 1000, наприклад, наших бійців. Але перед тим обов'язково потрібно буде провести суд, визнати його винним і засудити на реальний термін. Тому що просто так вимінювати Богуслаєва і віддавати його окупантам без вироку суду буде неправильно. Це перше. А по-друге, що варто сказати, що, власне, є ще питання, чи можна вимінювати Богуслаєва, тому що людина, яка керувала держпідприємством «Мотор Січ», які вже є факти, журналісти оприлюднювали, що він робив усе, аби не передати гелікоптери нашій розвідці в перші тижні місяці повномасштабного вторгнення Росії, і, відповідно, натомість працював через фірми-прокладки і передавав мотори до гелікоптерів саме росіянам. І яку він інформацію, носій якої інформації він є, і що в нього також в голові вкладено. Тут теж питання, чи варто обмінювати. Ну, але залишимо вирішення цього, власне, відповідним компетентним органам і посадовцям відповідного рангу. Що ж, а в нас також є відео, я вам казав, що біля Богданівки, на північ від Бахмуту, як тікали, власне, російські війська. От DeepState-ресурс, який ми щойно оглядали мапу його, ось ми можемо оглянути. Бачите, так, що спецтехніка і все інше окупанта просто таки тікали з поля бою. Загалом, якщо говорити по цьому напрямку, окрім вагнерівців, там є регулярні війська, звичайно, Росії. Але, щоб ви розуміли, серед цих регулярних військ Росії також є і свіжо мобілізовані росіяни. Що це означає? Що вони мало підготовлені, вони не мають жодних моральних якостей, не мають бойового духу, і, відповідно, при першій же атаці Збройних сил України вони кидають зброю. Ну, це не є, як правило, але дуже часто таке трапляється. І вони просто покидають свої позиції. Про це й кричав Пригожин свого часу, що третя штурмова бригада України просто таки вибила ворога, 72-го бригаду з півночі. Очевидно, це біля Богданьків. Зараз ми вже це розуміємо, тому що бачимо відео та фото, є підтвердження від нашого генштабу. Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.